кажуть, що стаціонари сьогодні майже не надають допомогу населенню, лише ургентну. Ні, це не так. Насправді всі заклади охорони здоров'я зараз працюють у штатному режимі, надають весь спектр медичної допомоги, який має надаватися у цьому закладі. Тобто є і цілодобова ургентна медична допомога, і планова, є певні обмеження, зв'язані з періодом воєнного стану, тобто всі заклади надають планову допомогу у певних обмеженнях, які надає воєнний стан. Тобто потрібно дотримуватись умов повітряної тривоги, повинно дотримуватись умов комендантської години у ці періоди, звісно, є певні обмеження з надання планової медичної допомоги. Цілодобова ургентна медична допомога надається в штатному режимі, цілодобово, за вимогами її, якщо пацієнт її потребує, вона надається невідкладно. Говорять, що з початком війни майже призупинили дію пакети стаціонарної медичної допомоги від НСЗУ. Чи так це? Ні, це не так. Національна служба здоров'я України продовжує фінансувати всі заклади охорони здоров'я, які мали договір з Національною службою. Тобто всі заклади отримують фінансування таке, яке було заплановано ще до періоду воєнного стану. Так, є деякі особливості надання фінансування в умовах воєнного стану, тобто надходження коштів іде за планом. Раніше НСЗУ планувало надавати кошти за так зване збільшення чи зменшення за тим, як заклад упорався з своїм договором. Зараз це іде планове фінансування, щомісячне 1/12 плану, який був наданий для закладу у 2022 році, надається щомісячно.